Дива стаються там, де в них вірять. Відтепер малеча може писати листи Діду Морозу зі своїми найпотаємнішими бажаннями. Це масштабний проект від «Укрпошти». В рамках нього з 18 грудня по 19 січня український Дід Мороз мандруватиме Україною, завітавши до 24 поштампів різних міст. Зі своїми помічниками чудотворець проводитиме конкурси та ігри для дітей, які завітають на свято. Більше знає Євгенія Зозуля. Змога поділитися найпотаємнішими мріями з Дідом Морозом і отримати під ялинку те, про що давно мріяв. Відтепер в дітлахів є така можливість. Все, що треба, це написати листа, наклеїти марку та кинути в скриньку в будь-якому поштовому відділенні країни. Після чого новорічний чарівник відповість на всі листи, де вказано зворотну адресу. Наразі на пошту надійшло вже десятки різних повідомлень з різних регіонів України. Ми з вами всі разом хочемо залишити все-таки куточок в серці дитини для того, щоб вона могла повірити в казку, в щасливе майбутнє. От мета цієї акції саме в цьому. Адреса, за якою значиться Дід Мороз, це Хрещатик 22. Індекс цього приміщення, в якому ми на сьогоднішній день знаходимося з вами. Всі листи отримують наші працівники, безпосередньо передають Діду Морозу та його помічникам. Свою мандрівку Дід Мороз розпочав з головпоштампу Києва напередодні Святого Миколая. Ну, мої олені, бачите, потихеньку їдуть. Сучасні діти до Діда Мороза звертаються з абсолютно різними проханнями. Дехто хоче миру в сім'ї, а дехто в країні. Також наша малеча є доволі прогресивною, а науково-технічний прогрес не стоїть на місці. Тому дуже велика кількість прохань отримати на Новий рік всілякі гаджети. Я загадала, щоб він зробив так, щоб мама і папа не сварилися. Телефон загадала, селфі-палку. Я писала другий Діду Морозу, будь ласка, подаруй мені планшет новий. Куклу Барбі, якою співає, щоб ми в нашій Україні все, щоб було все спокійно. Зокрема, в рамках проєкту можна буде написати послання з міста до міста. Вони будуть залишатись на центральних поштампах, де кожен охочий зможе ознайомитись з ними. Також організатори зазначають, що метою цієї акції є навчити малечу формулювати свої думки та писати листи. Євгенія Зозуля, Олександр Озорянов, «Правда тут».